Сьогодні 12 березня 2022 року, 9 година ранку. І ми повідомляємо про відкриття чергових гуманітарних коридорів. З міста Запоріжжя в місто Маріуполь Донецької області через населені пункти Запоріжжя, Василівка, Мелітополь, Бердянськ, Мангуш, Маріуполь з обов'язковим розмінуванням по всьому маршруту сьогодні виходить колона з гуманітарним грузом і автобусами для евакуації людей на зворотньому шляху. З міста Пологи Запорізької області в напрямку міста Запоріжжя – Пологи, Токмак, Василівка, Кам'янське, Запоріжжя. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним грузом і автобусами для евакуації людей на зворотньому шляху. З міст Пологи та Токмак. З міста Гостомель Київської області в місто Київ – Гостомель, Буча, Михайлівка, Рубежівка, Шпитьки, Петрушки, Білгородка, Київ. Селище Козаровичі Київської області в місто Київ – Козаровичі, Лютиш, Старі Петрівці, Нові Петрівці, Вишгород, Київ. З селища Микуличі Київської області в місто Київ – Микуличі, Німішаєва, Березова, Ворзель, Михайлівка-Рубежівка, Мрія, Стоянка, Гореничі, Гнатівка, Білгородка, Київ. Селище Андріївка Київської області в місто Житомир. Андріївка, Липівка, Макарів, Небелиця, Ставище, Кочерів, Коростишів, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Біла Церква. З міста Макарів Київської області в місто Житомир. Макарів, Небелиця, Ставище, Кочерів, Коростишів, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Біла Церква. З міста Бородянка Київської області в місто Житомир. Бородянка, Пісковка, Малин, Радомишль, Житомир. З міста Тростянець в напрямку міста Полтава. Тростянець, Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Люди будуть евакуйовуватись на автобусах, які надасть місцеві ВЦА, а також на особистому приватному транспорті. З міста Суми в напрямку міста Полтава. Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. З міста Лебедин Сумської області в напрямку міста Полтава. Лебедин, Штепівка, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Із міста Конотоп Сумської області в напрямку міста Полтава. Конотоп, Шевченково, Хмелів, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. З селища Велика Писарівка Сумської області в напрямку міста Полтава. Велика Писарівка, Ахтирка, Хухра, Котельва, Полтава. З селища Велика Писарівка виїжджають колони людей на особистому транспорті та автобусах. З селища Краснопілля в напрямку міста Полтава. Краснопілля, Верхня Сироватка, Суми, Голубівка, Вільшана, Недригайлів, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Також частково на автобусах, а частково на особистому транспорті. Дуже сподіваюся, що сьогодні день пройде вдало, всі заплановані маршрути будуть відкриті, і Росія дотримається взятих на себе зобов'язань щодо гарантій режиму припинення вогню. Буду інформувати протягом дня про результати наших гуманітарних маршрутів. До зустрічі! Бережімо себе і слава Україні!